Якщо згадувати Будапештський меморандум, ну давайте скажемо всім чесно, що там, на жаль, була така уловка 22. Значить, якщо хтось розпочне проти нас конфлікт з застосуванням ядерної зброї, що власне росіяни і кажуть? Ми що, застосовували проти українців ядерну зброю? Ні. Які до нас претензії? Маніпуляція. У Будапештському меморандумі мова йде не лише про гарантії, які запобігають ядерному нападу. Країни-підписанти, зокрема Росія, ще й зобов'язуються не використовувати силу проти територіальної цілісності чи незалежності України. А чому ж ви цього не підтримали? Да все просто. Міжнародний валютний фонд запретив. Вони вважають, що це не повинні бути риночні. І риночні в прив'язці к європейським, а не ціни в прив'язці к добичі цього газу внутрі України. Маніпуляція. Міжнародний валютний фонд не може забороняти чи дозволяти депутатам голосувати за законопроекти. Щодо цін на газ, то енергетична стратегія до 2035 року передбачає інтеграцію України у європейський ринок газу. Тож ціни на газ будуть залежні від кон'юнктури на ньому, а не від внутрішнього видобутку. І насправді до 2014 року Україна була здатна забезпечити власних громадян власним українським газом. Неправда. До 2014 року, як і зараз, в Україні видобувалося менше газу, ніж було потрібно для потреб побутових споживачів. Відповідно, різницю завжди треба було покривати за рахунок імпортного газу.